Good morning, everybody. I hope you hear me because we have kind of wind. So I want to show you a house that we decided to look here, not for rent but for buy, and we'll show what is the price of the house and how it looks like the house. And this is just the starting price of the house, so it will be bidding for the house like that. Привіт всім. Сьогодні ми ходили, дивилися будинок. Він коштує 250 тисяч канадських доларів. І розуміємо, що цей будинок, ціна на цей будинок – це початкова, тобто на цей будинок ще є претенденти, і вони всі будуть щось доплачувати, щоб виграти ці торги, так сказати. Відверто вам скажу так одразу. Камеру я знімала 0,5, тобто виходить, виглядає ніби все-таки величезне. Будинок супер маленький. Він, можна сказати, це не будинок, а бунгало таке собі. Дві спальні кімнати. Оце вітальня і столова разом. Оце ми так зайшли. Тут кухня. Кухня розвалена. Відверто скажу ще так. Якщо ви людина 1,80 м, це будинок не для вас. Ми з чоловіком мілкі. Нам воно би підійшло, але відверто скажу, воно не коштує цих грошей взагалі. Ванна просто жесть. Я зайшла, подивилась, подумала, ну таке. Єдине, що реально гарне, це в них заднє подвір'я. І то. Мені здається, це просто це стид, позор з людей брати такі гроші за такий будинок. 250 тисяч. Щоб ви розуміли, щоб отримати ці гроші в банку, це треба, щоб в рік мінімум у вас було 60 тисяч. І тоді ви можете брати кредит. Це друга спальня. Я взагалі не знаю, яке тут навіть ліжко влізе. Хіба що якась розкладушка. Шафа взагалі не шафна. Так, спускаємось ми тут в підвал. Як я тут чоловіку прокоментувала, є фільм жахів, серіал «Американські історії жахів». Я кажу, тут можна знімати канадські історії жахів. В принципі, якщо тут зробити ремонт, буде дуже непоганий підвал, але ви розумієте, 250 тисяч ви купуєте, ще штук 10. Може 15, щоб виграти ці торги, якщо не 300, а потім ще мінімум 50 тисяч вкластися. Такий непоганий ремонт, більш-менш, можливо, чи здавати, чи ще щось зробити, окрему кімнату. Ну також, чи є сенс взагалі здавати, тому що це ванна посередині, для чогось невідомо. Я ж говорю, я кажу, то як камера питок просто якась. Тому що тоді ми втратимо лаундрі спейс, хоча виходить, тут знизу два великих таких приміщення, і три, оце от як для лаундрі, да, і одна, і там, і друга кімната. От. Ну таке, але бачите, от у мене чоловік 1,75 м. 1,75 м, то бачите стеля. Це кухня, я вам так показую, яке воно вбите все. Просто. Це ще з минулого сторіччя, з позаминулого сторіччя. Тут нам жінка розповідає, яка це шикарна вітальня. Ну так. Да. Єдине, що мені дуже сподобалося, звичайно, це величезне вікно. Дуже гарно. Це такий єдиний плюс. Це вікно, але будинок не беремо. So, this is located not in the west end, I would say in the west middle. Near Wyandotte Street. Close to Randolph, Paddington, I know, Partington. For me, it's always Paddington Street. So, in this area. And I would like to tell that this house definitely is not for living. I don't know who can live in these small, tiny rooms. This house is more like to buy, like for an office, probably. And it's in a horrible condition.
It's horrible condition kitchen. Maybe this house would be like 100,000 less from 250 that they are offering, and plus more, you can imagine, yes? So it will be like 300,000 maybe the house, if not more. So maybe for 100,000, something more like in 20 or in 30, 120, it would be nice. And to make the repair, because you need to make a lot of repair. Again, I don't know who can sleep in these tiny rooms. Just like, seriously, the bedrooms are too small, There is no access, available access to the roof. It's closed, so you need also find it, and you don't know what is there. So the inspection also will cost money and everything else. So it's like this, Windsor interior, these kind of houses we have here for these prices. Have a great day. Bye.